Вітаю глядачів телеканалу «Я Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Тонну продуктів, засобів гігієни, захисних масок і військових костюмів відправили до Великодня тернопільські волонтери на Схід. Зі священниками Тернопільської катедри, які порушили карантинні вимоги, поліцейські провели профілактичну бесіду. У трьох лікарнях Тернополя встановили рамки для дезінфекції медиків, які лікують хворих на коронавірус. Тонну продуктів, засобів гігієни, захисних масок, військових костюмів та планшет відправили до Великодня тернопільські волонтери на Схід. Збирали їх учасники двох громадських організацій – це благодійний фонд «Пам'ять і любов» та волонтерська група «Схід та Захід єдині». Про це повідомили керівники цих організацій Андрій Савчук і Василь Конько. Більше розповість Діана Ярошенко. Це 17 ящиків з продуктами і засобами гігієни. З Великої Березовиці їх відправляють волонтер благодійного фонду «Пам'ять і любов» Андрій Савчук та голова обласної спілки ветеранів Афганістану Сергій Лісовий. Тут і продукти харчування, і паска, і ковбаска, і тушоночки, і засоби гігієни, і маски. Що хлопці повністю забезпечені, напаковані і кави, і макарони, і солодощі, і варення, які нам так само передавали добродії, і олійка, і чайок, і все, що необхідно. За словами Сергія Лісового, передачу відправляють поштою на 6 бойових позицій. Він розповів, хто долучився до її збору. Великоберезовецький селищний голова Ілля Костюк, це наша волонтер зі Зборова і громада Зборівщини Ульяна Білик. Хотів би подякувати за ковбасні вироби підприємцю Андрію Колдрину, який також дав і ковбаси, і шинки. Ну і ще багатьом тим, які долучилися до цього. А це служба доставки в Тернополі. Півтони продуктів передає координатор волонтерської групи «Схід та Захід єдині» на Тернопільщині Василь Конько. За його словами, допомогу збирали два дні. Це Бужівський район, село Осівці та Бабулинці, це Рислава Дерецька, Трибавлянська вежа. Ну і ми особисто, наша група, нам дали два кабанчика, ми їх переробили на тушковане м'ясо, в котре кожен ящик буде доставлено по 3-4 баночки, таке зроблено асорті, огірки, помідорчики, сало, консервація, кава, ну і звичайно, Білецька наша дуже гарна знайома, Тетяна Блош, напекла таких пасочок в кількості 40 штучок. От, ми їх посвятили. Також наші друзі з Америки нам передали 50 комплектів форми. Тактичні речі. Зараз іде літо, бачите, це для води, для бійця, щоб можна було зручно нести, перенести, де йдуть бойові дії, знаєте, бо фляга, то що з собою так на себе чіпив і все вам поможе. Так же саме для розвідки буде передано спеціальний планшет, де він буде керувати різними квадрокоптерами. Ці 16 ящиків доставлять на дві бойові позиції, розповів Василь Конько. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Благодійний фонд «Пам'ять і любов» заснували в липні 2019 року. Члени фонду відновлюють пам'ятки архітектури, передають продукти та речі учасникам російсько-української війни, їхнім дітям і дітям-сиротам, повідомив Андрій Савчук. Громадську організацію «Схід та Захід єдині» заснували в 2014 році. Її члени займаються підтримкою військових підрозділів, які беруть участь у війні на сході України, розповів Василь Конько. З його словами, за час діяльності члени цієї організації відправили на відпочинок понад 6 тисяч дітей, батьки яких брали участь в російсько-українській війні. У соцмережі Facebook Катерина Сайко опублікувала відео, на якому двоє священників при вході до архікатедрального собору в Тернополі причащають людей. Один з отців без маски, а парафіяни в черзі не дотримуються безпечної дистанції. Священники архікатедрального собору наразі цю ситуацію не прокоментували.
Поліцейські зі священниками провели профілактичну бесіду, наголосили на дотриманні заходів безпеки та попередили про відповідальність за порушення карантинних обмежень. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, після зауважень правоохоронців священники зупинили причастя, сказали поліцейським, що дезінфікували ложку, з якої причащали вірян. Цю подію правоохоронці внесли до журналу єдиного обліку правопорушень та подій і проводять перевірку. Сергій Крета каже, за недотримання умов карантину передбачений штраф від 17 до 34 тисяч гривень або ж кримінальна відповідальність – ув'язнення до 3 років. У 3 лікарнях Тернополя встановили обладнання для дезінфекції медиків, які лікують хворих на COVID-19. Це обшиті металеві конструкції, які працюють за принципом туманостворення. Таку технологію використовують у теплицях. Через трубки на костюми розпилюють дезінфікуючий розчин. Рамки встановили, щоб медики не винесли вірус з приміщення, каже речниця міськради Мар'яна Зварич. Дезінфікуючі рамки є в інфекційному відділенні лікарні швидкої допомоги, міській дитячій лікарні та міській лікарні номер 3. Їхня вартість – понад 42 тисячі гривень, каже Мар'яна Зварич. Це кошти з бюджету Тернопільської громади. 192 тест-системи для лабораторного підтвердження коронавірусу передали обласному лабораторному центру, розповіла головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. За її словами, за допомогою цих тест-систем на COVID-19 можна обстежити 9 тисяч людей. Також 5 тест-систем для лабораторного центру закупила обласна рада. Ними можна обстежити 450 людей. Їхня вартість – 230 тисяч гривень, каже голова обласної ради Віктор Овчарук. За словами Оксани Чайчук, зараз в обласному лабораторному центрі працює 10 фахівців, які проводять тести. Вчора вони дослідили 250 біопроб людей, в яких підозрювали коронавірус. Загалом, під час карантину лабораторний центр дослідив на коронавірус біоматеріали 1923 осіб. Це люди, в яких підозрювали COVID-19, ті, хто контактував із хворими, та ті, в кого були запалені легень. ПЛР-тести від швидких відрізняються тим, що їх роблять лабораторно, та вони дають достовірну інформацію про наявність коронавірусу в організмі. Один із обвинувачених у вбивстві депутата Кременецької міськради Віталія Ващенка Олексій Закутній клопотав сьогодні про домашній арешт, бо боїться заразитися коронавірусом у СІЗО. Його клопотання суд не підтримав, повідомив прокурор обласної прокуратури Леонід Бучковський. За його словами, термін тримання під вартою всіх 4 обвинувачених у вбивстві Віталія Ващенка Тернопільський міськрайонний суд продовжив на 2 місяці. 2 свідків, яких ще не допитали в суді, сьогодні зняли зі списку для допиту, розповів Леонід Бучковський. За його словами, один зі свідків ігнорував судові повістки, іншого правоохоронці не змогли розшукати. Покази в суді давала вдова загиблого Наталія Ващенко. На запитання судді, яку міру запобіжного заходу вона просить для обвинувачених, Наталія Ващенко відповіла: довічне ув'язнення для організатора та виконавців. Підсудні повідомили, що не готові сьогодні давати покази. Наступне засідання призначили на 29 квітня, повідомив Леонід Бучковський. Нагадаю, колишнього депутата Кременецької міськради Віталія Ващенка побили 26 травня 2016 року. Чоловік помер у реанімаційному відділенні місцевої лікарні. У 2018 році Зборівський райсуд оголосив вирок обвинуваченим у вбивстві. Організатора Олександра Закутнього та одного з виконавців Максима Кондратенка засудили до 14 років позбавлення волі. На рік менше отримав другий виконавець Олексій Цимбалюк. Їхній спільник Станіслав Бабенко мав відбувати покарання 4 роки. Також усі засуджені мали сплатити 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого Наталії Ващенко. Обвинувачені подали апеляцію і справу направили на повторний розгляд у Тернопільський міськрайонний суд. І про ситуацію з коронавірусом на Тернопільщині. За минулу добу в області на коронавірус захворіли 46 людей. З них 16 – це медики. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Зростає питома вага в структурі захворівших людей віком від 18 до 29 років. Якщо вона не перевищувала 10%, тепер вже 12,3%. І питома вага людей в віці від 30 до 65 років перевищує вже 70%. Викликає серйозну стурбованість ситуація із медичними працівниками. Вони зараз в структурі захворівших складають 25,2%. На жаль, цей відсоток зростає.
Загалом в області 84 медики хворі на коронавірус. У Монастириському районі 41, у Чортківському 10, у Шумському 7, у Заліщицькому 3, у Козівському 2, у Борщівському 1, у Кременецькому 4, у Бучицькому 6 та в Тернополі 10, розповів Володимир Паничев. За його словами, 5 медпрацівників перебувають у лікарнях, решта на самоізоляції. На Шумщині за минулу добу коронавірус підтвердили в 22 осіб. Загалом там зараз 26 хворих, розповів Володимир Паничев. За його словами, хворі є в Шумську, селах Бриків, Обич, Васьківці, Круголець, Малі Садки, Рохманів і Ходаки. Більшість із цих хворих із Шумської районної лікарні. Як вони могли заразитися, розповів епідеміолог. Всі ці випадки пов'язані з перебуванням в лікарні одного пацієнта, як я вже сказав, він би не мав там перебувати, і з тим, що серед працівників лікарні є людина, яка перебуває в близькому контакті з цим пацієнтом. Маємо приклад класичного епідемічного ланцюжка, коли одна людина послужила джерелом для вже декількох десятків інших людей. Цей пацієнт в силу певних обставин попав до лікарні. Йому там надали певну медичну послугу у вигляді обстеження. І, на превеликий жаль, його перебування та тісний контакт з іншим працівником спричинило до того, що на загал по цій лікарні ми маємо 15 постраждалих, в тому числі 7 суто медичних працівників. Але серед постраждалих і працівники бухгалтерії, і інженери, і інші люди немедичних професій. Голова Шумської райдержадміністрації Віталій Кудлак повідомив, що всі жителі району, в яких виявили коронавірус, перебувають на самоізоляції вдома, в них легкий перебіг захворювання. Відбувається встановлення всіх контактних осіб по нововиявлених випадках. Всі контактні осіб буде здійснено і здійснюється вже забір зразків для аналізів, для того, щоб надіслати їх в лабораторію на дослідження і отримати або спростування, або підтвердження підозр на захворювання на коронавірус. Також всі контактні особи будуть перебувати на самоізоляції. Загалом на Тернопільщині 333 хворих на COVID-19, 18 людей одужали, 5 померли. Загалом коронавірус зафіксували в таких районах: Монастириський – 160 випадків, Заліщицький – 29, Шумський – 26, Бучицький – 23, Чортківський район і місто Тернопіль – по 21 випадку, Козівський – 17, Кременецький – 15, Підгаєцький та Борщівський – по 5 випадків, Тернопільський – 4, Теребовлянський – 3 та по одному хворому в Бережанському, Зборівському, Збирацькому та Гусятинському районах. Жодного хворого наразі немає в Лановецькому та Підволочиському районах. В Україні за добу на коронавірус захворіли 397 людей. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні в нас є 4161 лабораторно підтверджений випадок COVID-19. З них 186 пацієнтів одужали, 116 померли. Під час великодніх свят поблизу храмів Тернопільщини працюватимуть патрульні наряди. Поліцейські слідкуватимуть за дотриманням карантину. Про це розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, під час богослужінь має бути обмежена кількість людей – священник і ті, хто допомагає йому здійснювати службу. Вони повинні використовувати засоби захисту – маски та респіратори. Вірянам до храму заходити не рекомендують. У винятковому випадку – одна чи дві особи. Інші зобов'язані перебувати на вулиці в захисних масках та дотримуватись дистанції. Наше завдання – мінімізувати розповсюдження хвороби. Тільки дотримання карантинних заходів може цього досягти. Найбільший ризик захворіти – це участь в масових скупченнях. Ми бачимо, що закриті спільноти, як і релігійні, так і соціальні, якраз найбільш уразливі в цьому випадку. Загалом на Тернопільщині під час свят з 18 по 20 квітня працюватимуть 600 поліцейських та військовослужбовців. У посиленому режимі працюватимуть також усі екстрені служби області, каже Олександр Богомол. На Тернопільщині на час великодніх свят посилили карантинні заходи. Про це повідомив голова облдержадміністрації Володимир Труш. За його словами, жителі в області просять обмежити пересування вулицями сіл і міст з 13-ї години 18 квітня до 6-ї години 21 квітня. Ми просимо людей, звертаємось до всіх громадян Тернопільської області щодо
того, щоб менше відвідувати вулицю, менше контактувати з іншими людьми. Це дасть нам можливість знизити пік захворювання на COVID-19, а також, як би хотілося, щоб швидше закінчився карантин. Тобто він не закінчився в вересні, а закінчився зараз у нас в травні. Тому треба цю Пасху. Я розумію, що це найбільше свято, яке люди чекають завжди з приємністю для людей, для сімей. Воно є важливим надзвичайно, але і священнослужителі, і всі віри пішли нам на зустріч і домовились про те, що ми побудемо цю Пасху вдома. Священнослужителі самі переносять ці відправи на цвинтарях після проведення карантину. Тобто десь вже мають на увазі в травні місяці, якщо закінчиться карантин, тоді будуть відбуватися ці відправи на цвинтарях, на гробах. І відповідно цей меседж пішов від них, і ми його підтримуємо. 200 великодніх продуктових наборів для тернополян освятили священники в логістичному центрі в Палаці кіно, розповіла директорка Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Тетяна Горбуніс. За її словами, продукти зібрали підприємці Тернополя під час благодійного проєкту «Місто турботи». Охочую всіх помолитися. В пакетах, як ми називаємо сьогодні, великодний кошик, сьогодні тернополянам будуть доставлені випічка, солодощі, фрукти, м'ясні вироби, чай. Все, що необхідно буде до великодного столу і таке, що можливо буде використовувати на щодень, щоб приготувати собі їжу. Сьогодні у нас дуже великий спектр, велика кількість, кому будуть доставлені великодні кошики. Це в нас є сім'ї загиблих учасників бойових дій. Сьогодні у нас є сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах. Це є і багатодітні сім'ї, це є сім'ї, де є опікунами бабусі і дідусі своїх неповнолітніх дітей. Це є сім'ї, в яких повернулися діти з інтернатних закладів. Це є сім'ї, де батьки залишились без роботи, а в них в сім'ях перебувають дітки з інвалідністю. Тобто всі ми старались максимально забезпечити тих, хто телефонував до нас на гарячі телефонні лінії, на лінії територіального центру, на телефон довіри. 600 таких продуктових наборів роздали минулого тижня та 235 вчора, повідомила речниця міськради Мар'яна Зварич. Допомогу отримали люди, які знаходяться в кризовій ситуації та перебувають на обліку в соціальних службах Тернополя. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.